Siostry z mертвых powstanki запрашаюць на маёвае набажэнства. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie
за нас молися, у спомогах християнов, за нас молись, королеву ангелов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева с упокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещаний Христовых. Molim się. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od cieperaśniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Чалавек не любіць скрывацца ад свету. Ён выстаўляе сябе на паказ, як толькі можа. Не хоча, каб яго бачылі і чулі. Хоча, каб ім захапляліся і пазнавалі. Чалавек пастаянна пакутуе ад комплексу няўпэўненасці. Ён пастаянна лічыць, што іншыя яго недаацэньваюць. Ён схільны пастаянна бачыць у сабе толькі добрыя якасці і дасягненні. Ён не любіць бачыць сваіх заганаў і падзенняў. Закрывае вочы на сваю маральную і духоўную беднасць. Першая галоўная загана пыха усеўладна пануе ў яго душы, а пакора цалкам абясцэнілася. Тым часам Бог наадварот. Зразумець нам трудна гэта, каб Сын Божы, зваўся свету, аж так скрыўся ўсім на дзіва, і ў госты і жыў праўдзіва. Езус скрыты. Ты спачатку скрыўся пад сэрцам зямной маці, нарадзіўся за горадам, сярод жывёлы. Ты не хацеў заняць месца ў заездзе. У
uciekał za мяжу od переследовальника, a potem na 30 годов вкрив się у доміку в Назареті, як воддаль від людських очей, допомагати своєму прийомному батьку Тісляру. Пасля ten пожадав бути охрещеним у Йордані, як кожен грешний чоловік. І нарешті вершення скритості. Ти пожадав помертися розлученцем на крижі, чуючи кпінь з себе до опошнього уздиху. Єзус скритий. Цей Єзус скривається до сьогоднішнього дня. Тепер не побачиш Його божства, Його хвали на землі. Уся таємниця скрита у постаті кавалка евхаристичного хліба. Ранницею він приходить на алтар у руках святара, а потім на протягу дня і ночі знаходиться у табернакулумі і чекає, найчастіше надаремно, тих, хто прийде його ушанувати. А тим часом на його і знов сиплються зневаги, блюзнірство, нечулость, погарда, самотність. Скритий Єзус не показує свого божства, не показує своєї хвали, не виставляє на показ своєї могутності, але покорно чекає чоловіка акта віри, надії, любові. Чекає добровольного, а не примусового дару серця. Наше задание – этого тихого, покорного Єзуса вывести на денное світло з укриття, показать Его братам и всему свету. Наш обовязок – вывести Иисуса с табернакулума, с костела на нашей улице, завести у наши домы, у громадское життя, навчальні установи. Нема такого місця у нашому житті, у яким би Єсус не було чого сказати, щоб виправити, що освятити. Єсус Христос – переможця, Пан Святий Володар. А тому Єсуса скритого треба вивести на сонячне світло, поставити його в центрі життя, думок, слова, вчинків. А я в этом житті не хочу ведать нічого іншого, окрім Єсуса Христа і того крижованого. Святий Павел ведав його не тільки розумом, але передусім серцем, життям, терпінням і нарешті мученицькою смертю. Усе інше було для його марністю і смертю. Єзу, дозволь мені урешті зрозуміти слово Яна Хрестителя. Я повинен поменшатися, а ти повинен во мне узрастати. Пане Єзу, узрастай во мне з кожним днем і з кожною хвилиною, бо тільки тоді я стану великим. Твоей обороне отдаемся, Świętая Bogorodzica, u naszych potrzebach nie pogardzaj moleniem naszym, jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.